Всім вітання. Я, Руслан Кухарчук, і ми в студії програми відповіді. І Відповіді мені сьогодні даватиме Андрій Шеховцов, підприємець, маркетолог. Багато років професійного життя присвятив темі продажів, маркетингу, всього, що з цим пов'язано. В церкві, ірпінській біблійній церкві, координує чоловіче служіння. А також рух підприємців християн, про що ми також поговоримо, це завжди для нас актуально. Андрій, вітаємо в студії. Привіт, Руслан, дякую, що запросив. Привіт всім. А, ти і підприємець, і в великих компаніях працював тривалий час своєї професійної кар'єри. І зараз займаєшся також чимало церковним служінням. І зараз представляєш такий рух міжнародний в Україні з колегами-однодумцями «Face Driven Інтерептін. Інтерпренерс Inter... це таке складне для вимови Дуже англійське складне. слово. Інтерпренерс, підприємці. Тобто підприємці, які рухаються вірою. Тобто, так. простіше кажучи, християнські підприємці, але воно так. більш так вишукано звучить. Тобто підприємці, яких драйвить або рухає, або віра, яка є в основі їхніх Направляє, їхніх я бізнесів, да, їхнього світогляду, Да, підприємці, mm -hmm. яких спрямовує віра. Мені здається. Непоганий переклад yeah. ми зараз тут і з тобою знайшли. Давай трошки про твій професійний корпоративний досвід. Ти в корпоративному секторі багато років працював. Чим займався? Я в корпоративному секторі вже з 99-го далекого року. Вже mm. страшно навіть згадати часом 25 років. Я працював в різних компаніях, в основному міжнародних. В свій час я мав можливість навчатися в сполучених штатах, отримав степінь MBA там. Угу. І тому останні 20 років, мабуть, працював переважно як топ-менеджер. Завжди згадую, що перша моя робота на таку велику корпорацію це була компанія Макдональдс угу. Україна. Я починав там як менеджер. Ми запускали нові ресторани в західній Україні. Це дуже цікавий період. Був, але кому році ти прийшов туди? Власне, мене я туди найнявся в 99-му році uh -huh. і пропрацював до 2001-го. першого. Два роки, а, тобто це був. ще до періоду навчання в Сполучених Штатах. Це до, до да? періоду навчання. Uh -huh. Так, так. Ми нас навчали тут в Києві, як бути менеджерами. Я в той час жив у Львові, бо я uh -huh. там навчався взагалі. А і потім ми їхали. Вся наша команда, яку навчили. Ми відкривали, як тоді планувалося мережу ресторанів в Західній Україні. Тоді ще плани були відкрити і Тернопіль, і івано франківськ і так далі. Але обмежилися трьома ресторанами у Львові. І От я був в тій команді, яка відкривала перші mm. ресторани у Львові. Mm -hmm. Це був Макдональдс. Я завжди кажу, що я не служив ніколи в житті в армії. Але я працював в Макдональдс. Я тобі скажу, що я іноді сам хочу піти попрацювати туди. Е, я маю увазі просто в зал або на касу. Дуже хороша хороше. От мені прям хочеться зрозуміти, як вони, як вони так ефективно налаштовують персонал поводитися угу. саме так. От для мене це завжди загадка. Це така тема для окремої розмови, але враховуючи, що ти твої ноги звідти ростуть також, тому. Цікаве спостереження. Це дуже цікава компанія. Я всім рекомендую, хто не дивився ще подивитись фільм Засновник про uh -huh. Рея Крока, який заснував Макдоналдс. Там в різних фарбах він показується. Але, ну, реально, Макдональдс в світі вважається компанією, яка має одну з найсильніших систем мотивації, навчання, командної роботи, лідерства. І для мене тоді початок 2000-х це, це був ну, неймовірний досвід. Uh -huh. Тому це. Моя перша велика робота. Вони, до речі, так і рекламують. Твоя перша okay. велика робота. І, і я би насправді всім рекомендував, якщо ви от студент перед студентські роки в чомусь такому попрацювати. Дуже uh -huh. дуже корисний досвід. А тому, ну повертаючись до іншого досвіду, потім ти поїхав вчитися. Так, власне, от після я ще працював в консалтинговій компанії невеликій місцевій, львівській два роки. І після того я поїхав навчатися на два роки в Сполучені Штати і зразу ж повернувся 2004 рік. Помаранчева революція. Ющенко так. бурхливі події, так і потім Київстар працював два роки. Був теж дуже цікавий період. Був тоді запускали діджуз, Були маркетингові війни між і Київстаром. Пам'ятаємо надзвичайно цікавий. Хто переможе джинс чи діджуз? джуз? чи діджуз, так. Пам'ятають старці. Так, так, От. Ну, і після цього різні компанії. Теж в маркетингу. Чи яка е, чи зона В, в Київстарі. Да. Це був маркетинг. Так я очолював тоді сегмент малого і середнього бізнесу. Uh -huh. Тобто вони розділяли і продавали послуги окремо великим корпораціям і малому і середньому бізнесу. Okay. Ну, окремо ще був молодіжний сегмент, це, власне, був діджус, і окремо був масовий сегмент, як його називали, якщо пам'ятаєш, був такий AC-base. От і там було чотири сегменти в маркетингу, і один з них я очолював mm -hmm. власне малий середній бізнес. А, ну і так, щоб довго не розказувати про це. Після цього різні компанії з таких, що може відомі, в 1 плюс 1 я працював. В MTV Україна також mm. працював свій час маркет. Це ми ж тобою познайомились, коли ти на 1 плюс 1 працював. Ми з тобою тоді в одному холдингу були. Я на телеканалі Сіті. А ти в відділі маркетингу. Так, до речі, і там тоді власне з тобою перетнулися, це був 2008 рік. Це був 2008 рік. Так, так. Там також маркетинг. Це вже був суміш маркетингу і бізнес девелопменту. Mm -hmm. Я, власне, і вже більше веб-інтернет. Я очолював інтернет-бізнес-підрозділ mm -hmm. і очолював тоді сам бізнес-сторону каналу 1 плюс один інтернешнл. Власне, от те, що зараз відоме як ТСН Юа, mm -hmm. один, якщо останній раз я дивився, 105 новинних сайтів зараз в Україні. Mm -hmm. До цього його не було. То по суті я був, починав ту команду mm. будував, яка запускала всі інтернет-проекти один ну, із топію да, ТСН по відвідуваності. Да, да. Тому це був один плюс. Я називаю ці роки один плюс один МТВ. Мій похід в медіа. Mm. Я спробував піти в українські медіа специфічний це досвід був, і потім я десь чотири роки я попрацював в медіа і пішов вже більш традиційний такий бізнес. І e комерс. Онлайн тревел була така компанія Bravavia, Майже 4,5 роки я там пропрацював. І вже після. Ти просто ж квитків авіаційних? Квитків, готелів. Хотелів. Так, вони тоді фокусувалися на лоукостах, майже на єдині на українсько-російському ринку ще тоді. Угу. А потім, як я називаю, в мене був такий період походу в ІТ. Я працював в ІТ-компаніях або в компаніях дотичних до ІТ бізнесу. І по суті, от недавно я працював в компанії, яка займається біотехом, uh -huh. американська компанія з українським корінням. Uh -huh. А зараз вже пробую переходити більше на свій власний бізнес, uh -huh. запускаю свої власні проєкти. Так, да, це консалтингові такі ініціативи, яку назву ти дав цьому? Ну, один з моїх проєктів, який я запустив ще 5 років назад, називається Outsource Ukraine. Це проект, який пов'язаний з IT, пов'язаний з аутсорсингом і пошуком клієнтів на IT-послуги для українських компаній. От це більш такий брокередж, а не консалтинг, я би це назвав. А другий проект, який я запустив буквально недавно, це проект Revenue Fix. Зараз, власне, формую команду, наймаю людей. Це консалтинг в сфері продаж і маркетингу. В основному в сфері B2B продаж Ну, це власне і твоя. Профільна спеціалізація, якою ти займався багато так. років, там 25 років вже нами згадане. Хоча такий тривалий досвід корпоративного сектору, в якому ти перебував. Як давно це церковна людина? От, <світ> коли ти прийшов до віри? Я прийшов до віри в студентські роки. <світ> прийшов до віри, будучи в середовищі. Такому студентсько молодіжному через американських місіонерів, як багато хто з нас тоді, mm -hmm. в 90-ті. Це було звичайне спочатку вивчення англійської мови, на яке запрошували, типу того, що англійськими клубами зараз mm -hmm. називають. І потім ці американці, а в 90-ті роки, в середині х побачити живого американця, no, студенту да. це було за щастя. Хтось попрактикувати мову, мотиватори так. такі. І ще одне вони нас готували піцею. Ну, це суттєвий фактор. Це, да. Так, це був надзвичайний для студента можливий. за пропозицією піти поїсти піцу і говорити англійською мовою. Це, так, це була. була вбивча комбінація. І а, я отак от ходив, спілкувався. Це у Львові, да? У Львові це було. Я навчався у Львівській комерційній академії. До речі, перша моя освіта це економіка і управління, тобто mm. я економіст, мікро, мікроекономіка. І потім вони нас запрошували на такі е, все ще вивчення англійської мови, але більш на домашні групи. Так, це бу, перший етап це був проєкт, який називався Sidewalk talk Тобто це були такі зустрічі в шаховому клубі. Не знаю, чи ти знаєш, у Львові mm -hmm. такий є шаховий клуб, це велике приміщення, нас там по 200-300 по mm -hmm. людей приходило. А після цього вони почали вже запрошувати додому на зустрічі по 10-15 людей, все ще вивчати англійську мову, але вивчати біблію англійською мовою. І тоді я почав природньо спочатку через інтерес домови просто задумуватися про те, що там написано. Мені сама Біблія стала цікава. І от так, от десь через ще півроку роздумів, я вирішив, що Христос це та особистість в світовій історії, на яку треба звернути увагу, mm -hmm. і о, прийняв Христа по брошурі чотири духовних закони. В себе вдома, да. в себе вдома, Самостійно? сам став на, мол... на коліна, помолився. Та... Хоча ну, мені пропонували це зробити ще раз ті чотири духовні закони ще раніше, mm -hmm. от, з моїм другом, він це зробив. А я був такий більше скептик, mm -hmm. у мене було багато питань. Відклав цю подію. Да, на які я не мав відповіді, я сказав, я не готовий. Але потім Бог працював, працював, і я сам вдома, як зараз пам'ятаю, 27 лютого 90 6-го року, 97 го року прийняв це рішення. Прекрасне свідчення, яке, до речі, свідчить про про небезплідність тих багатьох зусиль по студентах, по університетах, різноманітних ініціатив, групах. Тобто, це... ти потрапив на ці програми, які так? мовні, які дали значний суттєвий <кхи> духовний внесок. В людину, яка потім очолювала багато корпоративних підрозділів в різних великих корпораціях. Тому слава Богу, за цей досвід, за твоє свідчення за цю історію. І враховуючи вже твою християнську ідентичність, тобто ти прийшов в корпоративний сектор, як віруюча людина, як християнин. І я розумію, що корпоративна культура там кінця 90-х, початку 2000-х, вона відрізняється від корпоративної культури сучасної. Там багато ще буде змінюється. Але. Наскільки для тебе це було комфортне середовище або дискомфортне, професійно і морально-етично, можливо? Як ти себе там практикував і позиціонував? Угу. Дуже хороше питання, тому що для мене ця взагалі тема твоєї віри на робочому місці це такий лейтмотив, можна сказати, всього мого життя. Я завжди задавався цими питаннями. Тут, мабуть, дві речі я скажу. По-перше, мені дуже багато чого дало студентське служіння, в яке я одразу ж потрапив, прийшовши до Христа. Це був Львів, співдружність студентів християн. Я не знаю, чи ви знаєте зараз, можливо, це менше проявлено, але співдружні студентів Християн ССХ, Україна робили завжди дуже сильний фокус на молодих професіоналів і. На роботу з студентами не тільки в вузі, а й що з ними стається далі. Так? Тобто вони їх вже готували до виходу на, на workplace, work на ринок, так. Тому і на конференціях багато про це говорили. Е, і я десь розумію, що я готувався до того, яким я свідченням буду для Христа, і як себе вести в цьому середовищі, ще будучи студентом. От. А щодо бізнес-середовища, воно було різне. Я, Зрозумів і навчився ще на початку, в кінці 90-х, на початку 2000-х, що з більшістю українських компаній, на жаль, краще справу не мати. Mm. Коли ти приходиш як професіонал і наймаєшся на роботу. Тому mm. чому? Чому? Ну, в основному, ну це ще тоді. Зараз, mm. звичайно, відношення це помінялось. А, Непрозорі умови працевлаштування, незрозумілий твій job description, грубо кажучи, особливо, якщо ти початковий працівник тебе ганяють в різні сторони і часто ти займаєшся абсолютно непотрібною роботою або не цікавою роботою тобі. Непередбачуваність самого працевлаштування можу там звільнити сьогодні на завтра або через тиждень. Люди часто не дотримуються обіцянок, часто така. Ну, принаймні, тоді я працював перед тим, як Макдональдс потрапив в рекламні агенції місцеві у Львові. Uh -huh. ну, як пам'ятаю, тоді вони розвішували рекламу в транспорті. Це були маршрутки, автобуси. Вот. Ніби непогані власники були, але така дуже-дуже містячковість в якійсь мірі такого бізнесу була ще тоді. Звичайно, вони, може, потім розвинулись. Я для себе все ж таки зрозумів, оскільки я тим більше цікавився англійською мовою, і, от, власне, хотів завжди на навчання продовжити навчання за кордоном. Я старався вибирати компанії, які були або 100% іноземна власність, так або які. Мали прозахідний такий менталітет. такий да. да. або в випадку Київстара, де мажоритарним акціонером був західний mm -hmm. інвестор, Західний, західний. А, тобто, це якось впливало на йдеться про якусь корпоративну культуру, традиції, систему так, організації процесів. Да? Mm -hmm. Організації процесів бізнес-етики, врешті-решт, uh -huh. тому що я розумів, що я хочу працювати в компанії, яка. Максимально, наскільки це можливо, не протирічить моїм поглядам на mm -hmm. життя. Та? Компанія, яка, ну, якщо не приносить користь людям навколо, то принаймні не приносить шкоду. Mm -hmm. та? Тому якось так виходить, що я. І, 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 до речі, це цікавий принцип, на мою думку. Бо якщо ви молода людина і ви хочете, і ви християнин, і ви хочете, щоб. Ваше служіння на робочому місці, воно було логічним продовженням вашої віри. На мою думку, треба бути дуже обережним щодо того, в які середовища ти себе поміщаєш. Mm. Бо якщо ти помі... от деякі люди кажуть, так важко мені бути християнином, якби типу на робочому місці. Ні, ну слухай, якщо ти підеш працювати в казіно в бар продавати коктейлі, то звичайно тобі там буде дуже важко працювати, хоча і там свідчення потрібне для Христа. Тому я вибирав завжди такі компанії, де мені було б цікаво працювати, які приносять користь суспільству, і де є якийсь рівень бізнес-етики, от такої культури корпоративної, який був, ну, резонував з моїм баченням цього. Це от така велика тема, але я так поверхнево поставлю тобі запитання. Ми зараз можемо спостерігати. Мабуть, це середина 2000-х, вже років 15 останні, коли корпоративний сектор на заході, принаймні, намагається ідеологіюзувати, втягнути його в те, що ми називаємо такі світоглядно-соціальні воїни. Uh -huh. там, uh -huh. там, uh -huh. там, умовно кажучи, під час так званого прайд місяця в червні виганяти весь персонал на так звані прайди. Там, незалежно від того, там віруючи, люди, невіруючі, підтримуються, не підтримують, або там. В процесі працевлаштування практикувати квотність uh -huh. не за кваліфікацією працівника, а за кольором шкіри, наприклад, uh -huh. або його перевагами сексуальної поведінки. З ну, таким, на мою думку, Ви винаймати людину, в залежності від того, яким видом сексу вона любить займатися, ну, це якщо так вже дуже буквально розкласти, розтлумачити, що мається на увазі. Але от прямо такі квоти почали вводити. І це, до речі, вже претензія до західних кампаній. Якщо у нас це проблема так. корпоративних, сумнівних та метичних стандартів, то там була проблема цього втягування корпоративного сектору в мету соціальних перетворень в суспільстві. Угу. От що ти спостерігаєш, яка твоя оцінка цього? Ну, це однозначно є на заході. Я в основному працював в західних компаніях, mm -hmm. і до недавнього часу, от компанія, в якій я працював, яка американська компанія, хоч з українським корінням, і вона працює в основному на американському, на європейському ринку. Це дуже видно по ринку праці. Там mm -hmm. створюється якась така. По перше, часто це може тягнути на порушення закону, тому люди обережні mm -hmm. з цим. Але крім цього, створюється така не, як це внігласна да, така культура, ну, що да. отак от, от добре. Да, правила тобто, хорошого тону. Правила такі, хорошого, да. тону так. Не запитувати, там, наприклад, для якої людини орієнтації. Да. Ну, Доквот, я конкретно там, в тій компанії, де я працював, я все не бачив, звичайно, угу. але. Це є. Коли йдеться про великі компанії там з багатотисячним персоналом, там прям, бо зараз, прямо в Сполучених Штатах, прямо зараз відбуваються великі процеси, кілька компаній, типу Харлі Девідсон, Харлі Девідсон, Форд Моторс. Там в Америці почалися серйозні суспільні протистояння проти того. Бо угу. суспільство, в тому числі, наймані працівники, сказали, да, камон, скільки так. можна ви наймати не за кваліфікацією, а за, за квотністю, як квотністю там якоюсь там квотністю? Да, і почали. Серйозні кампанії проводити. От за зараз буквально Форд Моторс пару тижнів тому сказали, що все, ми припиняємо цю квотність і просто будемо винаймати того, хто нам вважається актуальним з точки зору професійних вимог. Тобто це абсолютно раціонально. І в принципі, це основа вільної економіки, це, це основа західної да. економіки. Але чомусь якось так трапилося, що це 2010 ті Корпоративний західний сектор вирішив піти в соціальний експеримент, але судячи, що деякі компанії вже почали від цього відходити, бо вони зрозуміли, що це погано впливає навіть на їхні бізнеси. Клієнти Власне, починають так. з принципових міркувань відмовлятися від їхніх послуг. Ось Тобто на Заході ця традиція вже навпаки відпадається. при тому, що в Україні деякі компанії, навпаки, зараз тільки намагаються цим почати займатися, угу. там розфарбовувати свої логотипи в шести колори. Я їм поясню, що на заході вже компанії від цього відійшли. Це позавчорашній день. Це вже старомодна тема. Є таке захоплення. Ти знаєш, я думаю, що. От... Недарма чим мені особисто подобається там такий устрії, як демократія, да і ринкова економіка. Як хтось коли сказав, демократія це далеко не ідеальний спосіб управління суспільством, але краще ніхто не придумав. Да. Тобто в демократії багато недоліків. А то я вважаю, що от країни, які намагаються принаймні будувати демократію і риноч, риночну вільну економіку. Дійсно, є оця така хвиля, як ти кажеш, надмірної лібералізації, mm. от, квотності, толерантності, як це називається. Але я також, принаймні, в Сполучених Штатах починаю бачити, що там починає грати зворотній тренд. Yeah. Тренд ринкової економіки, і люди починають бачити, що це наскільки часто безглуздо і це, і нас... бізнесу. І це шкодить бізнесу твоєму просто, yeah. що вони кажуть: слухайте. Ну, ми ж тут. Погралися, погралися. Ми ж тут бізнес да, як американці кажуть. І багато незалежно від твоїх цінностей, людей, які, наприклад, навіть по світоглядних принципах не проти цього, mm -hmm. вони кажуть: ну, слухайте, це просто це не має сенсу. І, і з цим, власне, пов'язаний той вихід, як ти знаєш, в мене багато знайомих людей і компаній з Каліфорнії, mm -hmm. з інших більш ліберальних штатів на південь, де. Традиції да. сформовані більш консервативні, вони туди переїжджають, чому? Офіси перевозять, Не тому, що перевозять. вони світоглядно щось поміняли. Вони кажуть, там просто легше і вигідніше вести бізнес. Угу. І я тому думаю, моя думка, що цей тренд, я не думаю, що він зовсім зникне, але він буде потихеньку затихати, бо люди самі будуть бачити часто безглуздість і неефективність такого підходу. Угу. Скажімо, як ти бачиш. От інтеграція християнських цінностей і світоглядних переконань в, в робочому процесі, в на роботі своєму для найманого працівника і для окремо для власника бізнесу. От, все ж таки про найманого працівника це складніше, безсумнівно. ти найманий, тебе вони мають. От можливо, якісь приклади, я не знаю, там християнського святкування, або там в неділю я по-любому не виходжу на роботу. Угу. Ну, це такі прості речі. Або, от як ти б рекомендував молодим професіоналам. Позиціонувати себе, позиціонувати. щоб вони одночасно були професіоналами і поважними спеціалістами на робочому місці, але водночас вони не уникали приховування своєї віри, угу. своєї віри в колективі, в колективі перед да. роботодавцем, начальником дуже хороше питання. Це насправді, як я і казав, це питання, яким я задумувався дуже дуже давно під час по суті всієї своєї кар'єри. Угу. Тут довго можна про це і говорити приклади, можливо, тебе свої. Так, я можу навести приклад. Ну, по-перше, на мою думку, і от зараз вже працюючи з власниками бізнесу, з підприємцями, я ще раз в цьому переконуюсь. Все ж таки, бути найманим працівником християнином, навіть якщо в тебе є сумніви, або от хтось каже: Я боюсь свідкувати, чи говорити про ну про свою віру іншим. Найманим працівником християнином на робочому місці бути легше, мені здається, в Україні, yeah. ніж бути власником бізнесу. Mm. Тому що, з одного боку, коли ти власник бізнесу, підприємець, ти більший вплив на процеси маєш. Ну бо це твоє, ти це свої гроші вклав. А з іншого боку, ти більше на кон ставиш. Mm -hmm. вот. yeah, і, і, і поки що я. Оскільки я цією темою, от, власне, християнського підприємництва займаю вже як мінімум 2-3 роки, отак от, от глибоко, з точки зору спілкування з людьми, от, конференції ці, які ми робимо, я потім може розкажу. Я в Україні бачу дуже великі виклики, Дуже великий mm -hmm. виклик. Саме на рівні власників, співвласників бізнесу, підприємців. А щодо, коли ти працівник на робочому місці, а, на мою думку, ну, простий же самий рецепт, по-перше, Вибирати компанію, куди ти йдеш, да, щоб вона, хоч більш-менш. Е От, наприклад, я дуже рано в своїй кар'єрі, що коли я повернувся з Америки, я прийняв рішення, що я ніколи не буду працювати в табачних компаніях, в компаніях, які виробляють алкоголь. Потім пізніше гемблінг компанії, компанії, які займаються там сексуальним контентом, дейтинг і так далі. Тобто, на мою думку, в першу чергу треба прийняти рішення, куди ти не будеш іти. Угу. і чітко цього дотримуватись на рівні принципу. Бо, наприклад, в кінці 90-х, на початку 2000-х, були дуже привабливі пропозиції, наприклад, табачні компанії. Да, давали, да. Або як Це... які алкоголь з продавали. З точки зору кар'єрного зростання. В півтора і... в два рази більші зарплати і зарплати платили. значно вищі. Да. Да. Тобто, по-перше, прийняти рішення, куди ти не йдеш. Потім вже туди, куди ти йдеш. Ну, я як завжди кажу, самий простий рецепт, хоча Біблія нас закликає бути і мудрими в той же час, це просто чесність. Угу. Тобі просто з самого початку потрібно розставити крапки над і, і показати людям свої цінності. Да. Не всі з цим погодяться, не всі з цим будуть якби, миритися. Можливо, це навіть в якійсь мірі буде коштувати тобі якихось кар'єрних просувань. Але зато ти зразу розставиш всі крапки на але. Мені. Всі все будуть знати про всі, все будуть да, знати. Всі да. все буде зрозуміло. Да. Наприклад, в Київстарі е, е, я зразу собі постарався знайти людей однодумців, і ми в нас була група по вивченню Біблії в Київстарі mm, з трьома-чотирма людьми, з якими які я знав, що теж були християни, і ми використовували це як можливість для нашого власного росту. Ми обговорювали різні робочі питання, ділились різними викликами. А також це була вже така міні-площадка запрошувати туди людей, яким ти, наприклад, ну, Бог тобі дав можливість засвідкувати про віру, да, свою на робочому місці. І набагато простіше людині сказати, слухай, ми тут, от з Васією Петією, з Юлією, які працюють в сусідніх відділах, разом обідаємо раз в два тижні, приєднуйся до нас, не сказати, приходь в церкву. Тому е знайди однодумців. Да, тобто Попадай в правильні середовища, друге знаходь однодумців. Вот. І третє, я думаю, що це питання вже нашої особистої зрілості і зрілості нашої віри, треба бути дуже чутливим до ну, таких Божих підказок, до Духа Святого. Треба вміти вибирати середовища і моменти, коли ну, я вірю, Бог хоче, щоб ти казав. Це не завжди буде чотири духовні закони, ті ж, mm. що ти грішний, да, відділений від Бога, маєш покаятись. Це можуть бути розмови на зовсім зовсім різні теми. Але я впевнений, що люди шукають в робочих, і в я це побачив на своєму власному прикладі. Люди, принаймні багато людей, може не всі, вони прагнуть розмов про духовне, вони шукають. І тому треба просто надавати себе Богові як інструмент і з молитвою в потрібний момент говорити. Надавати себе Богові як інструмент в корпоративному середовищі. Так? Да, це дуже така так. важлива цінна рекомендація, бути відкритим для цього. І не плутатися зі своєю ідентичністю, бути все ж таки в своїй ідентичності твердим, з любов'ю до всіх, але твердим в своїй ідентичності. І, Ось, І пам'ятати, що професіонал, але твоя християнська ідентичність це основа, яка без сумнівності. Впливає на твоє рішення. Більше того, вибач, я ще додам, що власне от на цій конференції, яку ми організовуємо для підприємців, ми саме про це будемо говорити. Ми часто бачимо нашу віру і наші переконання в корпоративному світі як недолік, який нам заважає, mm. а нам потрібно навчитись дивитися на це як на плюс. Тому що з іншого боку, ми відрізняємося від більшості людей. Тими принципами, по яких ми живемо. І дуже часто, на мою думку, знову ж таки, якщо ти в правильній компанії з правильним лідерством, навіть не віруючим, керівництво компанії почне це цінувати. Те, що ти чесний, да, те, правда. що за тобою не треба наглядати і контролювати, як ти працюєш, те, що ти завжди будеш привітний до клієнтів, до партнерів, те, що ти завжди готовий піти, як американці кажуть, екстра майл. Да? І мені один мій бос на недавній роботі сказав: Слухай, ну він так це сказав негативно, але це прозвучало. Ну, для мене як це як комплімент прозвучав. Він сказав: Слухай, Андрій, ти знаєш, ти просто занадто сильно любиш людей. І, і для мене було це як комплімент. Він це мав такій, як то кажуть, подвійному значенні. Ми говорили власне, про персонал, про мою команду. Там якраз стояло питання: звільняти, не звільняти, як звільняти. Але мені здається, якщо тобі можуть сказати Слухай, ти занадто сильно любиш людей, чи твоїх співпрацівників, чи клієнтів, то це більше комплімент, ніж ніж така негативна річ. Тому я думаю, що в кінцевому випадку Бог буде благословляти і працювати в плюс, якщо ми будемо от відверті і представляти себе як інструмент. Я пригадую, мені розповідали ну там я вже в там в третьому чи четвертому поколінні євангельські християнини, в старі там радянські часи для віруючих людей було важко часто побудувати угу. кар'єру в яких такої інт, в інтелектуальних галузях, скажімо так, угу. але от завжди, десь в їдальні. Всі розуміли, що віруюча повар точно красти не буде, тому нормально. Або віруючий сторож, це найбільш надійний сторож, нічого там з заводу не буде витягати. Ну так, так тому дійсно тут для розумного роботодавця, для кого важливі чесноти своїх співробітників, він розуміє, що у віруючої людини, для кого моральні цінності є важливим таким угу. домінантом, це вигідно і корисно для компанії. Тобто компанія від цього буде лише вигравати. Якщо так. переходити до вже безпосередньо власників бізнесів, або підприємців, або топ-менеджерів, віруючих вже християн, це вже ближче до теми того, чим ти зараз займаєшся, і цього mm -hmm. руху «Face-driven інтерпренер, inter, in, face тобто християнські підприємці, це така спільнота ініціатива, яка зараз виникає. Яка ваша основна мета, бажання, от, яка мрія в твого серця? Угу. В процесі розвитку організації цього спілкування християнських підприємців в Україні? Взагалі що це таке? Оця організація «Face Driven»? «Face Driven», Давай можна да, face, -driven, «Face Driven», бо в них декілька підрозділів там не тільки підприємці, ще й з інвесторами вони працюють. «Face Driven» і в принципі, наскільки я розумію, ти вже темою підприємництва в церкві займаєшся давно, бо ти чоловіче служіння координуєш церкві ваші помісні безпосередньо. Отже, яка твоя мета, місія і бажання? Ну, по перше, я хочу сказати, що це все дуже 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 свіже, дуже нове, дуже сколес можна сказати. Буквально, я і двоє моїх друзів. Ми стали офіційними амбасадорами цього руху в Україні. Ми мали дзвінок з колегами там в Європі і в Америці буквально два тижні тому назад. Це дуже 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 свіже. Наша мета, наша ціль ну. Коли я особисто познайомився, і мій друг Андрій, також він з Львова, до речі, він буде на конференції в Ірпіні. Uh -huh. Андрій Денісов. Андрій да, Денисов, так. Познайомилися з цим рухом особисто десь рік-півтора року назад. Андрій більше, бо він там мав нагоду в Каліфорнії зустрічатися uh -huh. з власниками. Мене дуже зацепило поєднання двох речей. По-перше, глибока бізнес-експертиза людей, які цим займаються. Я думаю, дуже часто. Коли я бачу якісь рухи чи конференції для бізнесменів на церковній арені, скажімо так, не завжди цим займаються самі бізнесмени. І тоді, на мою думку, не до кінця є розуміння цільової аудиторії. Мені дуже сподобалося, що це були реально бізнесмени, люди, професіонали, які давно вже працюють в бізнесі. Це американська організація. І не тільки бізнесмени і а більш широкий спектр, тобто це інвестори, да, тобто це люди, які займаються бізнесом не в класичному навіть розумінні слова, бо в нас що таке бізнес? Там і комерс, або якесь підприємство, да, або Айтішка. А там бізнесмен, наприклад, відомий співак це бізнесмен. Угу. там відомі співаки, або люди, які знімаються в фільмах, вони мільйонери, мультимільйонери. Да. І їм з цими грошима щось треба робити. Вони Це вже про інвестиції виникає питання, да. Да, да. і мені сподобалося, що вони глибоко професійно вкорінені. Це люди, які вже в бізнесі там, по 30-40 по років і більше. Але в той же час у них дуже сильна інша сторона. Якщо той, хто запускає рух, був бізнесменом, то хромала інша сторона, хромала сторона богослівська і доктринальна. Але вони залучають дуже сильних богословів, пасторів, лідерів, служінь, які забезпечують оцей баланс, да? що таке гроші, що таке підприємництво з точки зору писання. Да? І як ми, як християни, маємо до цього відноситись. Наприклад, в них в менторах, які їм допомагають, такі відомі досить, ну, принаймні там в баптистсько-євангельських колах пастори як Девід Плат, можливо, mm. ти чув про нього. Тімоті Келлер покійний, це mm. теж один з їхніх менторів був. Потім Чіп Інгрем є такий, це учень Брюса Вілкінсона, mm. який відомі mm. відеокурси записував. Yeah. Це все люди, які, ну, грубо кажучи, стоять в них за спинами, і вони е, дають оцю доктринальну біблійне підґрунтя. А як це все взагалі має працювати? І як має працювати що? Бізнес компанії, очолювані християнами, так, да? тобто так, йдеться про це. Це дрівен Інтерпренер, оцей рух. Це рух людей, які займаються бізнесом і хочуть в бізнесі практикувати християнські цінності. Християнські це по-перше, а по-друге, вкладати в справи Божого царства по всьому світу. Угу. Бо, на мою думку, підприємцю-бізнесмену, якщо ти є власник, це занадто мілке мислення, коли ти кажеш: я просто хороший підприємець і даю хорошу десятину в церкву. Що і ще цього? має бути? А? Ну, про це зараз можна довго говорити. Якщо ну, дуже ви, коротко. Ви, ви, ви робите події, так? да? І от зараз, наскільки я розумію, ви готуєте також подію в так, 20 вересня, Києві, в Ірпіні. В Ірпіні конкретно. Це буде 20 вересня 2024 5, рік, п'ятниця, от буквально вже незабаром. Що це буде? Це міні-конференція на десь 5-6 годин, де ми, власне, будемо говорити про а, частина конференції. Це буде. Відеоконтент від руху Face Driven Entrepreneurs». Uh -huh. Це Всесвітня конференція, яка проводиться в цей день по всьому світу. От. А друга частина це буде експертна дискусія з українськими підприємцями-бізнесменами. Про тему цієї конференції. Uh -huh. Конкретно ця тема буде, як вести бізнес на основі цінностей, і щоб це було в плюс. Uh -huh. І ми вже будемо говорити з українськими підприємцями власниками бізнесу. Накладаючи цю тему на українські реалії, як це робить зараз під час війни, як це робить mm. зараз в корумпованій країні? Да, от оце суть цієї конференції. А якщо до руху повернутись, то оце поєднання я, я перепрошую до да -да. конференції. Як в ній взяти участь в конференції 20 червня? Це в усьому світі буде 20 вересня. вересня 20 вересня і в Києві Вірпіні, в тому числі як. Конференція буде тому, може взяти по всьому світу. Вона робиться локально через так звані watch parties, Да? Тобто ми, по суті, є приймаючою стороною цієї watch вачпаті. На конференцію можна зареєструватися через. Є такий проєкт. Ми почали в нас це роки, називається Ірпінь Бізнес Breakfast, Це угу. частина як нашого чоловічого служіння для підприємців і бізнесменів. Конкретно. Угу. Ми спеціально це зробили як таку нейтральну площадку. Щоб запрошувати туди людей, не обов'язково віруючих християн, mm. е, в нас є сторінка в Фейсбуці, в Телеграмі є група. Е, можна просто загуглити Face Driven Entrepreneur» і вийти на глобальний сайт, де є карта, і там Ірпінь Україна як одна з локацій, натиснути і зареєструватися. Хто буде в Ютубі дивитися, ми в описі залишимо посилання на реєстрацію. Да, Будь ласка, так? якщо можна. І ні. щодо цільової аудиторії, як ти сказав, для кого ця конференція? В основному ця конференція, якщо в січні була для інвесторів, ті люди, які мають гроші. Ви вже для... Ми вже робили в січні конференцію. Ми вже робили в січні, так. А, то ця конференція конкретно для підприємців, тобто це малий бізнес, середній бізнес і бізнесменів, навіть якщо великий бізнес у людей. Власне, в основному, це орієнтована на людей, які вже вважають себе християнами, тобто які вже мають ціннісне переконання. І основна ціль подивитися, як краще, правильніше проявляти свою віру через свій бізнес, через своє підприємство, і впливати цим на людей, як в загальному на суспільство, просто роблячи добрі справи, так і заради царства Божого. Це основна ціль. А от ви в січні вже проводили такий захід? Зараз готуєте в вересні, плюс у вас є оцей формат ірпінь, бізнес-бреквесту. Тобто це це більш в принципі такий більш вузький формат, коли віруючі підприємці збираються на спільний там сніданок або так. якісь зустрічі. От що, як правило, всім їм були? Що вони шукають? Партнерів, гроші, відповіді на запитання. Ну от що основне для них точки їхнього особливого збудження і інтересу? Ну, зараз ясно, що всім болить війна. Угу. Це контекст, в якому ми всі живемо. Всі, звичайно, з цим борються, і це проявляється. І в питанні і, як... власне і бізнес вес мобілізації в цей час. Да, як би вести бізнес в цей час? От конкретно один з моїх знайомих, який був спікером на конференції в січні, в нього консалтингова компанія вже шість років. Вони десь працюють. Одного з співвласників мобілізували. Угу. Він воює. Як вести бізнес, коли е, там одна з трьох ключових людей випадає в тебе в компанію? Mm. А компанія порівняно невелика, в них до ста працівників. Е, найм людей величезна проблема зараз, і вона все mm. Да, Про неї це. всі говорять. зараз. — Всі про неї говорять. Да. Де шукати людей? Як шукати людей? Якщо це виробництво, більшість перелокували своє виробництво на захід України. Е, Дехто думає, може повернути, може не повернути. Дуже багато речей, над якими вони задумуються, це от даність війни. Uh -huh. На жаль, мабуть, тому що є глибші якісь теми. От якраз ці глибші теми, місце віри в моєму бізнесі. Uh -huh. так, як я можу віддавати суспільству, як Бог через мене може збудовувати царство Боже, не зважаючи на війну, не зважаючи на весь цей жах. На це, як правило, не вистачає часу. Uh -huh. Ми тому й хочемо заохотити, хоч трошки задуматись про більш такі глибокі речі на поверхневі на цій конференції, поспілкуватись. Плюс конференція це не тільки контент, а ще й нетворкінг. Да? У нас буде можливість там поспілкуватись за столами обговорити питання і просто навіть побути в середовищі собі подібних. Оце те, що ми намагаємося дати, бо це, ну на мою думку, дуже цінно. І в повсякденній біганині рутини, особливо війни, під час війни з тривогами, обстрілами mm. і так далі. В більшості підприємців і бізнесменів на це не вистачає часу. Ну, на мою думку, принаймні. Чим займаються християни-підприємці в Україні з тим, з чим ти перетинався, як правило, mm, якого типу, які, які сфери? Галузі, Да, які сфери, якого масштабу, uh, ну багато різних сфер. Я би розділив, мабуть, десь на три основні: перше, це дрібне підприємництво тобто, це компанії, там до. 20-30 людей: да, це або фудбізнес, там піцерії, кафешки, кав'ярні, кава, чай, обсмажка, кондитерський якісь. Багато такого. Други, друга сфера це більш молоді підприємці займаються або електронною комерцією, або Да? Це ну, така стандартна штука, і все, що навколо цього mm -hmm. крутиться. До речі, багато досить успішних кейсів в нас, зокрема в церкві. Ну, та ж відома компанія Enjoy the Wood, Да. Ірпінь взагалі називають центром деревного виробництва України або фанерного виробництва в свій час. Yeah. Я таке чув. Багато виробництва страждали, але в нас, зокрема, в церкві є декілька людей. Ну, але це, це виробництво, але це той же і комерс. E Вони продаються все через Etsy, через Amazon. А, от. Це така друга сфера, я б назвав e-commerce, плюс IT-шка, часто це з виробництвом пов'язано. А третя сфера це, безперечно, більш такий класичний бізнес. от Будівництво, багато будівельників, mm -hmm. да, будівельних компаній. А, і а, також дехто в більш класичному виробництві працює. Mm -hmm. Ну, Це, от принаймні, з того, що я знаю, дехто сільським господарством займається. У нас в церкві теж один з експертів був, mm -hmm. має сільськогосподарське своє підприємство. Тобто розброс різний, але от основне те, що я бачив в ці три сфери. Чи правильно розумію, що основна мотив і основна місія це допомогти ну, налагодити спілкування, звісно, це комунікація так. між юридичними підприємцями. Перше. Друге, це можливо давати актуальні відповіді на запитання як по бізнесу, так і по інтеграції християнського світогляду. Да, Бізнес-процессу. Да, це фактично да. і одне, і друге. І третє це якось систематизувати або інституалізувати. Взаємодією, комунікацією бізнеса і церкви, щоб зробити її щоб зробити цей бізнес, дійсно фейс-дрівен, тобто mm -hmm. або чорч-дрівен, тобто таким, який служить інтересам царства. Да, до речі, ти дуже добре підмітив оця тема співпраці або ролі підприємців, бізнесменів в церкві і те, як вони з церквою можуть взаємодіяти, да, будучи не просто грошовим мішком, який дає гроші, да, mm -hmm. а. Бути дійсно співпрацівником. Це взагалі окрема тема. Моє особисте переконання, з того, що я побачив, дуже мало пасторів, служителів в Україні, вони знають, як працювати з бізнесменами, вони їх розуміють. Більшість ну, не знають. цього. Угу. І оскільки від бізнесменів підприємців, як правило, сильної ініціативи теж нема, вони так і виходить, що така шляхами, співпраця да. Ситуативна, ситуативна, да, або на рівні там якихось окремих проектів, або от просто дав десятину. До ну, речі, тема десятини це ж теж окрема тема, або угу. хоч і не прописано. 10% в новому заповіті. Да, моє особисте переконання, що дуже мало хто з підприємців бізнесменів дає справжню десятину. Угу. Це ви це як цінність. Промотуєте да? в рамках цього руху. Ми не говоримо конкретно про десятину, але тема давання, давання. і жертвування, вона дуже активно звучить. Угу. Дуже активно звучить. Але для тебе десятина це все ж таки правило, я так розумію. Да? чи ні? Е, я особисто я досліджував цю тему для себе трошки глибше. Не скажу, що повністю і комплексно. Угу. Я все ж таки схиляюсь до того. Як сказав один підприємець, і в той же час він пастор зараз, що десятина – це не є вершина твого фінансового служіння Богові, mm -hmm. але це одна з дуже хороших вакцин в хорошому розумінні це слово від грошолюбства. Mm -hmm. От. Тому я особисто стараюся, я вважаю, що 10% це як орієнтир, mm -hmm. це може бути. 7, 8, може бути 12, 15, угу. краще, якщо це 10. Але це той мінімум, на мою думку, який е, потрібен і як інструмент допомоги помісній церкві, в якій ти є, і ти користуєшся багатьма благами цієї помісної угу. церкви, насправді часто цього не помічаючи. Mm. От. А, а, а друге, це для тебе самого о, такий мінімальний фактор, який убезпечує тебе від грошолюбства. Бо mm -hmm. легко давати десятину, коли ти заробляєш 10 тисяч гривень, 15 тисяч ну, тисяч да, Суми не дуже лякають. А коли ти заробляєш 200 тисяч доларів чи півмільйона доларів, mm -hmm. то несподівано ти такий починаєш думати: вау. Це забагато. Суттєво Забагато. Відчутно, буде. Да, да, да. І тут це, це окрема тема. Mm -hmm. Я в свій час навіть на чоловічому нашому сніданках говорив на тему мамони, на тему грошолюбства, бо ж не в грошах проблема. Гроші самі по собі вставлені. не є злом. Христос каже, що грошолюбство, корінь, Біблія каже, що грошолюбство — корінь всього mm -hmm. лихого. От. Тому, тут, в моєму розумінні, це така вакцина від грошолюбства. Одна, одна, один з елементів запобігання грошолюбству в твоєму житті. Але, але так підсумовуючи загалом, взагалі, от коли ви говорите про це, що бізнес як партнер в розбудові царства Божого в країні або в місті, ця ідея нормально лягає от, на середовищі, в якому ти це говориш, або ви це говорите. Чи все ж таки доводиться аргументувати, доводити, переконувати в цій концепції угу. твої спостереження? Не лягає налягає, тобто не лягає. Принаймні з того, що я бачу. Треба пропрацювати. Однозначно, дуже, дуже. Ми звикли, на мою думку, і вона не дуже лягає навіть на заході. Yeah. Про це треба говорити. Там більше, звичайно, до цього схильні. Це все напряму пов'язано. Знаєш з чим? От про що говорить багато Фейсдрівен, і про це говорив Тімоті Келлер: що філософія життя людини, а в бізнесі це напряму проявлено, яка бачить себе як власником. Чогось бізнесу, грошей, будинку вона дуже сильно відрізняється від філософії життя управителя. Так от Біблія каже: якщо ми глибоко над цим задумуємося, Тімоті Келлер про це каже, що Бог поставив всіх нас, незалежно від того, ми менеджери чи звичайні працівники, чи власники багатомільйонного бізнесу, як управителями над цими ресурсами, тому що все mm. в цьому житті від Бога. Yeah, yeah. І якщо ти не зможеш подивитись на все те, я... що в тебе є. Хоча так, ти своїм потом і кров'ю цього добився, ми ж всі думаємо це. Як на те, що ти просто управитель, а не власник, а не власник, от тоді починають коліщатка крутитися, як я кажу, і тоді легше прийти і до теми давання угу. і віддавання і, і... співпраці і... з церквою. ідентифікація ідентифікації себе як частини царства. Абсолютно а, так. так. Тобто, тобі ця роль дана Богом по якійсь причині, і воно не твоє. Ну, такого розуміння поки що в більшості бізнесменів і підприємців в Україні я не бачу. Mm. І до цього треба йти. Ну, no, я думаю, що да, Такі заходи, які в тому числі ви готуєте на 20 вересня, вони будуть сприяти цьому da. процесу. При нагоді всіх запрошую yeah. 20 вересня. Інформація буде в описі, я надіюсь. І я думаю, що ви рекламу, можливо, побачите на конференцію на Сверпінь. Да, ну це події, але в принципі цей рух він буде розвиватися і після події. Тому я думаю, що можна слідкувати. Я надіюсь. Принаймні, ми цього хочемо повертаючись до того питання. Яка наша ціль? Наша ціль дійсно от, ті цінності, які ми які е, пропагує Face Driven, які нам співзвучні стали заохочувати, також принаймні розглянути ці цінності для mm -hmm. свого життя е, підприємців і бізнесменів в Україні. Дякую дуже, дякую дуже, Андрію, що був з нами в студії. Будь ласка, дякую, що запросили. Андрій Шеховцов, підприємець, лідер чоловічого служіння в своїй помісній церкві, це єрпінська біблійна церква. І також амбасадор, представник руху «Face Driven Entrepreneur в Україні з однодумцями з командою. Розвиваються цей рух християнських підприємців. Така важлива актуальна справа. Які мислять категоріями як бізнесу підприємництва, так і категоріями царства і От Всі ці дві категорії мислення якось поєднати. Хто зацікавлений в цій події, ви зможете знайти інформацію про реєстрацію в описі або у пошукових системах. Дякую, що дивилися. Працювати, розбудовувати царство будь-якими ресурсами, інструментами, якими ми володіємо. Це наша спільна мета і покликання. Це програма відповіді. Ярослав Кухарчук. Дякую, що дивились. Побачимось.